Подружжя Ірина та Павло Деменські. Познайомились 28 років тому на паркеті. Займалися бальними танцями. Через 3,5 роки одружилися. Мають 2 дітей – сина та доньку. Вже 25 років працюють разом у галузі поліграфії, дизайну та реклами. Павло захоплюється фотографією в стилі ню і готує авторську фотовиставку. Музою і натхненням вважає свою дружину. Доброго ранку вам, дякую, що до нас завітали. Сьогодні будете розповідати свою історію кохання. Як ви взагалі познайомились? Чи одразу, можливо, ваша дружина стала вашою музою? Ну, вибір зробила я. Ага, да. Взяла все в свої руки. Да. Я прийшла на паркет по Чотиринка. Було 2 свободних партнера, от один був Павел і от... Станцювалися, скажімо да. так. Але, наскільки я розумію, далі ви свою кар'єру не продовжили в танці, так? Нет, это очень сложно. Когда пара танцует и встречается, получается много конфликтов, да? Вот, но это нас сблизило, и танцуем по сей день, ну, в своем це вже жанре. Это уже и в так? Своем амплуа, да. Можливо, в чому секрет от вашої сім'ї, в чому секрет вашої родини? Щоб оцей вогник в очах зберегти протягом 25 років? Ну, наверное, надо быть, конечно же, надо влюбленными быть друг в друга. И, наверное, надо идти на компромиссы, потому что если на них не идти, то все разрушается сразу вообще. А часто доводится идти на компромиссы? Каждый день. Каждый день, потому что... Несколько раз в день. Да, потому что мы дома решаем вопросы, да, семейные, бытовые, на работе решаем вопросы. Да, с детьми решаем вопросы. С детьми решаем вопросы, да, со старшим, с младшей. У нас 2 дітей. Як ділите обов'язки? Хто, можливо, більше з дітьми, а хто, можливо, більше по дому? Чи немає такого? Чи намагаєтесь один одного доповнювати, можливо? Ну, у нас чітке розподілення. У нас є мамінкин синок і папіна дочка. Ага. Да, якщо уборку вдома, то я делаю, якщо вот готовить, допомагає тоді донька, так, то уборку. А вона любить, ну да, вот маленькую, да, їй там шваброчку, вона там пытается что-то убирать. Ну, или кусок теста замучить. Это... Да, да, да. Яке у вас спільне хобі? Чи спільне хобі і є фотографування? Ну, вообще путешествия, ну, такие вот легкие путешествия в пределах там Николаевской области, 2 соседних областей. Mm-hmm. На Николаевская природу, область полностью уже. На природу с палаткой где-нибудь, особенно когда тепло, лето, море, пляж, то какой-нибудь подальше, более дикий пляж, где поменьше людей, потише. Вот. І ще, я так розумію, одне як з хобі, чи вже майже як професія, це саме фотографування, так? От ми вже заявили, що ви як муза і митець. Як це сталося? Звичайно, ну, така дружина не може не надихнути, спробувати фотографувати. Ну, знаєте, фотоапарат достався в руки лет 18 назад, перший від знайомого. Починав я з цифрового фотоапарата, пленочні фотокамери. В дитинстві я не держав, в ванной не проявляв чорно-білі фотографії, ванночки, красний світ, цього не було всього. А так достався фотоапарат, і ми пішли гуляти і почали фотографуватися. А потом по работе нужно было фотоснимки, там что-то для рекламы каких-то предметов. Мы организовали небольшую фотостудию, появилась фототехника, появились фотографы. Ну и я больше стал в руках держать фотоаппараты. Скажем так, вот музу свою начал потихонечку фотографировать. В разных стилях, так? Да, в разных стилях, да, абсолютно в разных стилях. І портрети, і обнажена натура, різні стилі, звісно. І я, наскільки знаю, ваші друзі підтримують ваше хобі і навіть сперечаються, чому ви досі не організували якусь загальну таку виставку своїх робіт. Так, да, от фотографи, художники, ну, другі, скажімо так, експерти от, в питаннях зобразительного такого от іскусства, видя мої роботи, які я фотографую 18 років, скажімо так, в ящик, на полочку, говорят, Павел, тебе обязательно, у тебя очень интересные работы, вот, в таком вот жанре смелом, обнаженная натура, гламур, в общем, все, что с этим связано, и действительно, говорит, давай делай выставку, и я решил сделать выставку, скоро она состоится, о чем заранее сообщу всем. Да, да, ну, да. А як щодо вас? Чи сподобалась вам така ідея? Незвичайно, але з іншої сторони, мабуть, не може не сподобатись, коли твій чоловік захоплюється, так, тобою?
Ну, конечно, это очень интересно. И, кстати, скорее всего, это и есть стержень нашей семьи, да, вот эта вот шалость, которую мы себе позволяем. Вот сейчас решили даже это показать. Ну, Павел, кстати, в офисе уже есть выставка небольшая. Да, он ее переворачивает. Не выставка, у меня в кабинете висит, да, да. Так что, если кто будет мимо проходить, можно зайти. Поглазіть, да, пробної роботи, да, вже розпечатано. Це, звичайно, круто, але з іншої сторони є чоловіки, які навпаки свою дружину ховають, а у вас навпаки... А зачем? Зачем ховати? Ну, ми люди общественные, у нас робота така, що можна в будь-який момент прийти, нас увидеть, сказати «здрасте», не треба на прийом записуватися. І ми настільки привикли быть вот, ну, открытыми, что такие вот выходки, как в костюме святого Николая, легко получается, там просто как бы где-то, ну... С іншої сторони, це все емоції, все адреналін, заряд бадьорості, якогось гарного настрою, так, спробувати себе так і так. Ну, адреналін, да. Ну, смотрите, кто-то, так сказать, оттягивается с помощью алкоголя, кто-то играет в казино, кто-то там катается на яхт, кто-то прыгает с парашюта. Ну, последнее я вообще не приемлю. Думаю, что это все-таки опасно для жизни. Поверьте, фотография для жизни вполне безопасна. Да, да, да. Это очень хорошее увлечение, это сближает. Потому что пока фотографируешь, общаешься. И, можливо, такая коротенькая порада для тех пар, які лише розпочинають своє таке подружнє життя. О, ну, конечно, ну, фотографируйте друг друга, не только пейзажи. Не только пейзажи, да. І, можливо, хто знає, в майбутньому так це створиться нова виставка, так? Ви почуєте, відчуєте художника, або навіть своє портфоліо. Хто хоче хорошо фотографувати, не забудьте ще навчитися руками рисувати. Да, вот руками, кисточкой, карандашом, тогда совсем будет классно получаться фотографировать. Так, бачите, и про семью поговорили, и поради дізнались. Два в одному. Дякую, що ви до нас завітали, дякую за те, що поділилися своєю цікавою історією, незвичайною історією нашим глядачам. Нагадую, що в нашій студії були Ірина та Павло Деменські. Ще раз вам дуже-дуже дякую. Зі святом вас, кохайте і будьте коханими. Вам зі святом. Ось такі у нас, бачите, активні та креативні гості.